Привіт, друзі! Якщо у вас жовтіє листя на часнику, то зараз я вам розповім про всі причини, чому так стається і як це легко виправити. Пожовтіння листя часнику навесні – це нормальне явище, але залишати так часник не можна, тому що через листя часник, як і будь-яка рослина, робить фотосинтез, а саме засвоює поживні речовини з ґрунту. Якщо листя буде жовте, фотосинтеза не буде, тому можна буде і не сподіватися на великий врожай часнику. Перша причина пожовтіння листя часнику трапляється ранньою весною, коли вночі ще бувають заморозки або дуже холодна температура, а вдень вже тепло. Саме через такі температурні перепади листя на часнику і жовтіє. І згодом при підвищенні нічної температури листя само може відійти і позеленішати, але можна це пришвидшити. Наприклад, оприскати часник по листу бурштиновою кислотою або будь-яким іншим стимулятором росту. І листя через декілька днів позеленішає. Друга і найчастіше розповсюджена причина пожовтіння листя на часнику – це дефіцит азоту. І це стається по причині, що після зими у ґрунті бракує азоту, необхідного для росту зеленої маси. Листя при нестачі азоту жовтіє рівномірно, а кінчики стають практично білими. Виправляється все дуже просто. Можна застосовувати як мінеральні добрива, а також і органічні. Я схиляюся більше до органічних, але я вам розповім про ті і про інші, а ви саме вже оберете. Із мінеральних краще за все використовувати або карбамід, або аміачну селітру. Карбамід ми розводимо 1 столову ложку на 10 літрів води і поливаємо часник, намагаючись попасти і на листя, із розрахунку 10 літрів на 1 квадратний метр. Чому так багато? Тому що зубки часнику знаходяться дуже глибоко у ґрунті, і тому потрібно багато рідини, щоб це живлення досягнуло корінців. Але можна застосувати хитрощі. Перед підживленням обов'язково часник пролити чистою водою із розрахунку 10 літрів на 2 квадратних метри, а потім вже підживлюйте, наприклад, карбамідом 10 літрів готового розчину на 2 квадратних метри. Можна застосовувати і аміачну селітру, приблизно 20 грамів на 10 літрів води. Але аміачну селітру потрібно лити під стовбур часнику, не попадаючи на листя, тому що аміачна селітра може наробити опіків. А також для отримання рослиною швидкого азоту можна оприскати нашатирним спиртом, розбавити 30 мл на 10 літрів води і оприскати рослини для швидкого ефекту. А щоб ефект був пролонгованої дії і щоб у ґрунті та у рослині не накопичувалися нітрати, краще використовувати не мінеральні добрива, про які тільки що розповідав, а органічні. Наприклад, можна використовувати настій із курячого посліду, настій із бур'янів, які я нещодавно на каналі показував, як робити. Зайдіть та подивіться. Для цього знадобиться на 10 літрів води розвести 1 літр готового настою із курячого посліду, або із бур'янів, або із корованого посліду, але тільки щось одне. І також проливаємо грядки. Спочатку 2 квадратних метри проливаємо 10 літрами води, даємо їй увібратися, а потім проливаємо підживленням. У цих органічних добривах багато азоту, фосфору, калію, магнію. Це вже комплексний підхід для підживлення, і його можна використовувати кожні 2 тижні. Таким чином ми і рослині допомагаємо, щоб листя позеленішало, щоб цибулина часнику росла великою, а також ґрунт під часником, щоб збагачувався поживними речовинами і з роками ставав більш родючим. Третя причина пожовтіння листя може бути із надмірної вологості ґрунту. Перелив, якщо ви дуже часто поливаєте, або якщо у вас йдуть часті дощі. У такому випадку полив або часті дощі блокують доступ кисню до коріння. Вони починають задихатися та гнити. Листя в такому випадку буде виглядати блідно-жовтим і буде м'яким. Це явний признак надмірної вологи. Виправляється дуже просто. Якщо йдуть дощі, потрібно зробити якесь накриття з плівки або загротканини, щоб зменшити кількість вологи під часником. Або якщо це є заполивів, то просто припиняємо поливи, розпушуємо верхній шар ґрунту для доступу повітря до коріння. І вже за тиждень листя знову позеленішає. Також пожовтіння листя може бути і за посухи. Тільки в цьому випадку листя не просто жовтіє, а ще й засихає. В такому випадку потрібно робити рівномірний полив, а саме приблизно 5 літрів води на 1 квадратний метр. І також потрібно ґрунт під часником замульчувати. Так волога буде довше утримуватися і не буде переливу. Ще можуть бути і шкідники, наприклад,
цибулева муха або нематоди. В такому випадку часник буде не просто жовтіти, а ще й сильно в'янути. В такому випадку по часнику потрібно використовувати інсектициди. А щоб зрозуміти, що дійсно на вашому часнику орудують шкідники, потрібно одну часничину висмикнути з ґрунту і подивитися, на нижній частині цибулини, там де росте коріння, мають бути білі черв'ячки. Вони саме і пошкоджують часник, і за того він в'яне і жовтіє. Якщо цього не буде, то причину шукайте у попередніх варіантах. Ну і остання причина, чому може бути пожовтіння часнику, це кислий або бідний ґрунт. Тому що у закисленому ґрунті часник не засвоює поживні речовини. І тому скільки б ви не підживлювали часник, від цього толку ніякого не буде. А потрібно розкислити ґрунт. Це зробити дуже просто, завдяки золі. Я вже про це розповідав у минулих відео. Для цього потрібно зрихлити міжряддя між часником, просипати золою, а саме 1 літрову банку золи на квадратний метр, і заробити цю золу у ґрунт, а потім грядки з часником пролити. Також можна приготувати і настій із золи. Якщо ви хочете дізнатися, як це зробити, напишіть у коментарях, я швиденько зніму про це відео. А на цій грядці з часником були самі прості причини, а саме нестача азоту. Практично вся грядка була пролита настоєм із трави, і невеличка частина, контрольна, була залишена без азотних добрив. І як ви можете бачити, пожовтіння тут так і не проходить. Тому підіть на грядку зі своїм часником і, виходячи із того, що я тільки що вам розповідав, з'ясуйте, в чому саме причина. І вживайте заходів. Чим швидше, тим краще, щоб часник до кінця сезону встиг наростити велику цибулину. А якщо будете підписані на мій канал, то будете з кожним відео дізнаватися все більше корисної інформації. Я ж вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.